Добрий вечір. Це тема дня в студії Ані Тарашевська. А тема нашого ефіру – зміни у порядку надання субсидій. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон – 47 74 72. Кабінет міністрів України прийняв зміни в порядок надання субсидій на житлово-комунальні послуги. Що це за зміни і як вони вплинуть на пересічних громадян, дізнаємось у заступника директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Таміли Сірбульової. Таміла Володимирівна, добрий вечір. Добрий вечір. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. Тож, будь ласка, тема нашого ефіру – зміни у порядку надання субсидії. Взагалі, будь ласка, скільки домогосподарств на сьогодні отримують субсидії? Станом на 1 травня в області отримують житлову субсидію на відшкодування послуг за житлово-комунальні послуги більше 170 тисяч домогосподарств області. Що стосується призначення субсидії на придбання твердого палива та скрапленого газу, всі знають, що цей вид субсидії призначається тільки за заявою. Тобто кожного року сім'я повинна прийти до органів соціального захисту населення і надати заяву на призначення цього виду допомоги в цьому році. І вже за 3 місяці 2018 року управління соціального захисту населення призначили майже 14,5 тисяч сім'ям субсидію на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо в порівнянні з попереднім роком, то в 2017 році за 3 місяці було призначено цього виду субсидії тільки 6,3 тисячі сім'ям. Тобто майже більше, ніж в 2 рази збільшилась кількість, яким призначена субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу. Таміла Володимирівна, тема нашого ефіру – зміни у порядку надання субсидій. Будь ласка, які зміни відбулись у наданні цього виду допомоги? У квітні цього року урядом прийнята нова постанова Кабінету міністрів України, якою затверджено новий порядок призначення житлових субсидій. Відтепер, у разі, якщо чоловік і жінка зареєстровані за різними адресами, тобто подружжя, але зареєстровані за різними адресами, то необхідно звернутися до органів соціального захисту населення і надати заяву і декларацію. До речі, і заява, і декларація будуть затверджені в нових формах. На сьогоднішній день форми ще поки що не затверджені. І якщо чоловік і жінка зареєстровані за різними адресами, то якщо звертається жінка за призначенням субсидії, до її доходу буде зарахована дохід чоловіка. Але при призначенні субсидії соціальний норматив на чоловіка враховуватись не буде. Але чоловік і жінка повинні звертатися окремо, так? Вони можуть звертатися окремо, але буде братись дохід там жінки, а тут чоловіка. І при цьому ще раз наголошую, що на незареєстрованого чоловіка або жінку не буде братись соціальний норматив при розрахунку субсидії. Раніше наголошувалось, що призначення субсидій на наступний період відбуватиметься без звернень громадян до органів соціального захисту. Чи відбулись зміни з даного питання? На даний час в цілому зміни не відбулись, тобто автоматичне призначення на опалювальний, неопалювальний період, або якщо змінились тарифи, буде відбуватись, тут зміни залишились незмінними. Але деякі категорії громадян повинні таки звернутися з травня місяця до органів соціального захисту населення і надати нову декларацію і заяву. Це стосується тих осіб, які досягли 18-річного віку на початок періоду, за який враховуються доходи для призначення субсидії. І якщо в цьому періоді, за інформацією фіскальної служби або органів Пенсійного фонду України, у них взагалі відсутні доходи, які враховуються під час призначення субсидій, або сукупний дохід таких осіб менший, ніж розмір мінімальної заробітної плати на початок періоду, за який враховуються доходи.
або якщо вони не сплачують єдиний соціальний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Також необхідно звернутися до органів соціального захисту населення внутрішньопереміщеним особам, тим особам, які орендують житлове приміщення. Якщо члени сім'ї, які не бралися до складу сім'ї, тобто вони зареєстровані за даною адресою, але не проживають, тобто це ті сім'ї, яким субсидія призначалась комісійно. Також необхідно звернутися сім'ям, у яких протягом останнього року відбулись якісь зміни. Протягом року відбулися зміни у складі сім'ї. Зміни, тобто збільшилась або зменшилась, тобто якщо в складі сім'ї відбулися зміни. І членам сім'ї, які не зареєстровані за адресою домогосподарства. Тобто цим категоріям громадян з 1 травня необхідно звернутись і надати заяву і декларацію за новою формою. На сьогоднішній день органи соціального захисту населення проводять роботу щодо виявлення таких сімей, і ми будемо їх попереджати, що вони повинні прийти до органів соціального захисту. Ну, це з 1 травня, сьогодні 3 травня, вони... Вони не втрачають. Не втрачають? Ні, вони нічого не втрачають. Тобто, як тільки будуть вже затверджені форми заяви декларації, вони зможуть їх заповнити і звернутися до органів соціального захисту. Таміла Володимирівна, а будь ласка, в яких випадках субсидія не призначається? Не призначається субсидія, якщо загальна площа житлового приміщення перевищує 120 квадратних метрів, це стосується квартири, і 200 квадратних метрів – це стосується будинку, житлового будинку. Не стосується ця норма дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, а також тих сімей, у яких більше року проживало троє і більше дітей. Це стосується і тих, де діти під опікою та піклуванням. Тобто вони теж враховуються При розрахунку субсидії. Також не призначається субсидія, якщо будь-хто із складу домогосподарства має у своєму володінні транспортний засіб, що підлягає державній реєстрації і з дати випуску якого минуло менше 5 років. Ну, не стосується це мопедів. Також, якщо у домогосподарства є особи, що досягли 18 років, станом на початок періоду, за який враховуються доходи, і в цьому періоді ці громадяни або не мали взагалі доходу, або мали його нижче, ніж мінімальна заробітна плата, або не сплачували єдиний внесок. Також, якщо будь-хто із складу домогосподарства протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням житлової субсидії або призначенням житлової субсидії без звернення, здійснив купівлю або іншим законним способом набув право власності на земельну ділянку, на квартиру, транспортний засіб, будівельні матеріали, інші товари довгострокового вжитку, або одноразово оплатив будь-які послуги. Це не стосується послуг медичних, освітніх та житлово-комунальних. І одноразова оплата здійснена і перевищує 50 тисяч гривень. Також, якщо структурний підрозділ соціального захисту населення отримав від надавачів послуг інформацію про те, що домогосподарство, яке одержувало житлову субсидію у попередньому опалювальному і неопалювальному періоді, понад 2 місяці не сплачувало обов'язкову частку платежу. Тобто підприємства, надавачі послуг повинні органам соціального захисту населення надавати списки тих осіб, які протягом 2 місяців не сплачують комунальні послуги. Тобто, якщо особа не працює офіційно та не сплачує єдиний соціальний внесок, в даному випадку субсидія призначатись не буде. А ось ще необхідно враховувати доходи від оренди майна. Якого майна, будь ласка?
Ну, в даному випадку, якщо квартира, так, орендується, так, орендарі. Тобто, якщо орендується квартира, то це теж доход від майна. І так, тоді субсидія теж не призначається. Якщо воно задекларовано, якщо воно проходить офіційно, субсидія не призначається. А, будь ласка, які доходи не враховуються під час призначення субсидії тоді? Під час призначення субсидії, як і раніше, не враховується одноразова виплата при народженні дитини. Також не враховується одноразова виплата, коли дитину усиновлюють, тобто державна соціальна допомога при усиновленні. Також не враховується одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання мати-героїня. Також не враховується державна соціальна допомога на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які знаходяться під опікою та піклуванням. Не враховується щомісячна адресна допомога внутрішньо переміщеним особам на проживання та оплату житлово-комунальних послуг. До сукупного доходу також не враховується, це внесено зміни з 1 травня, не беруться також аліменти, які отримують на дитину. Також аліменти від розміщення депозитів, оплата праці членів виборчих комісій, а також осіб, які залучаються до роботи в комісіях, в тому числі у день голосування, дні встановлення підсумків голосування. Не враховується допомога благодійних і громадських організацій. Не враховується допомога на поховання. Також одноразова допомога, яка виплачується за рішенням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Також, якщо ця допомога виплачується підприємствами, установами або організаціями. Також вартість безоплатного отримання санаторно-курортних путівок, технічних та інших засобів реабілітації, у тому числі грошова компенсація вартості за самостійне придбання реабілітаційних засобів. І не враховуються суми, які виплачуються у порядку відшкодування шкоди, заподіяної працівникові з ушкодження його здоров'я, що пов'язана з трудовими обов'язками. А чи змінюється період, за який будуть обраховуватись доходи при призначенні субсидій на житлово-комунальні послуги? В даному випадку от з 1 травня ми здійснюємо перерахунок, нове призначення на неопалювальний період. Доходи будемо брати за 3-4 квартал 2017 року. Крім пенсій, розмір пенсії буде братись тільки за квітень місяць. Також, коли будуть робитись перерахунки призначення на опалювальний період в жовтні місяці, тоді органи соціального захисту населення будуть брати дохід за 1-2 квартали 2018 року. І якщо звернення за призначенням субсидії надійшло після початку опалювального або неопалювального періоду, то береться дохід за попередні 2 квартали, враховуючи перед попереднім місяцем звернення. Це будуть братись так доходи при перерахунку або призначенні субсидії. І всі знають, що при призначенні субсидії на тверде паливо та скраплений газ доходи, як і раніше, будуть братись за попередній квартальний, за попередній календарний рік. Є таке цікаве питання. Якщо родина має дохід від здачі молока, такий дохід нараховується під час призначення субсидії? Так, дохід при здачі молока буде враховуватись у розмірі 30% нарахованих сум за умови, якщо громадяни, які мають такий дохід, нададуть офіційну довідку, що вони мають такий дохід, і тоді буде взято 30% від цього доходу. А якщо у складі родини є особа, яка перебуває на строковій військовій службі, що слід враховувати до сукупного доходу такій особі?
В даному випадку необхідно врахувати половину одного прожиткового мінімуму, встановленому для працездатних осіб станом на кінець періоду, за який будуть враховані доходи. Таміла Володимирівна, будь ласка, як обраховується сукупний дохід для студентів, наприклад, для студентів? Для студентів береться в розрахунок один прожитковий мінімум, який встановлений для працездатних осіб на кінець періоду, за який враховуються доходи. І якщо студенти отримують стипендію, то буде братись фактично розмір стипендії. Розмір стипендії теж буває різним. Так, він буде братись для розрахунку субсидії, якщо студент отримує стипендію. А чи має право на отримання субсидії особа, яка офіційно не працює? Дохід у неї відсутній, але вона оплачує єдиний соціальний внесок. Така особа має право на призначення субсидії, але під час розрахунку до сукупного доходу вже буде враховуватись щомісяця три розміри прожиткових мінімумів, встановлених, які встановлюються для працездатних осіб на кінець періоду, за який враховуються доходи. Ну, наприклад, якщо з травня поточного року буде призначення для такої особи, то до сукупного доходу щомісяця буде братись дохід в розмірі 5286 гривень. А чи змінився порядок обрахунку доходів для приватних підприємців спрощеної системи оподаткування? Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування, незалежно від отриманих ними доходів, будуть враховуватись доходи: одна мінімальна заробітна плата для платників податку першої групи, дві мінімальних заробітної плати для платників єдиного податку другої групи і три мінімальних для платників податку третьої групи. Це отакі будуть доходи, якщо це фізична особа-підприємець. У минулому опалювальному періоді громадяни, які отримували субсидію, повинні були сплачувати вартість фактично спожитої послуги з урахуванням призначеної субсидії. Чи збереглась ця норма і надалі? Відповідно до нового порядку, громадяни, яким буде призначена субсидія, повинні сплачувати обов'язкову частку платежу. Тобто ми повертаємось до попередніх якби змін, і на сьогоднішній день необхідно всім, хто буде, кому буде призначена субсидія, вони повинні оплачувати оцей обов'язкову частку платежу, яка буде прописана в тому повідомленні, яке вони отримають. Нові правила торкнуться і безробітних. В чому вони полягають, Таміла Володимирівна? Ну, в даному випадку, якщо особа не має доходів, то вона не має права на субсидію. Вона не має права на субсидію, якщо вона не має доходів? Якщо немає доходів, то вона не має права на субсидію. Але якщо вона стоїть в центрі зайнятості і отримує допомогу, зареєстрована в центрі зайнятості, то вона має право на субсидію. Тобто, якщо особа зареєструвалась в центрі зайнятості, то вона має право на субсидію. Вона має право на субсидію. У нас є дзвінок, давайте послухаємо. Добрий вечір, ви в ефірі. Я хотіла спросити, Таміла Володимировна, какой сейчас прожиточный минимум на человека? Вот сколько, вот до какой прожиточный минимум, какая сумма на человека, и после которой назначается субсидия? Ну, минимальный для непрацездатных 1452. А если минимальная заработная плата, то 3200. Таміла Володимирівна, а будь ласка, змінюється і соціальна норма на газопостачання. Ви вже торкалися цієї теми, але більш ретельно. Яка вона буде? Ну, це планується внесення змін до 409-ї постанови, в якою затверджено соціальні нормативи.
Ну, на сьогоднішній день ще цих змін не відбулося. Не відбулось. Чекаємо, так? Чекаємо. У нас знову дзвінок. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Я продаю квартиру. Я живу в квартирі, хочу переїхати в домик. І вийшло, що я вже не маю права на субсидію на наступний рік. Я пенсіонерка, хочу ближче к дітям. Ну, в даному випадку у вас буде проходити, ви ж офіційно продадите квартиру, отримаєте определенну суму. І якщо вона буде більше 50 тисяч гривень, то в даному випадку субсидія назначатися на цей період не буде. На якийсь термін вона спочатку не буде, призначатись, а потім знову? А потім, коли доход, ми беремо дохід за перший, як казала, за перший, другий квартал, третій, четвертий квартал, де пройде ця сума, то людина втрачає право. Змінюються умови оформлення субсидій для внутрішньопереміщених осіб. Ви теж торкались цього питання, але якщо можна, Таміла Володимирівна, більш детальніше. Внутрішньопереміщені особи. Взагалі, внутрішньопереміщена особа – це такий новий термін, який нещодавно з'явився у нас. Ні, цей термін з'явився ще в 2013 році. Тобто внутрішньопереміщена особа. Як швидко мине час. Так. І внутрішньопереміщеним особам, які орендують житло, необхідно звернутися. Це не значить, що вони втрачають право на призначення субсидії. Їм необхідно звернутися до органів соціального захисту населення і заповнити нову декларацію і нову форму заяви. Ще зміни передбачаються перегляд соціальних нормативів на споживання комунальних послуг з наступного опалювального сезону. Які вони будуть? Ну, в даному випадку, як і по газопостачанню, будуть внесені зміни, будемо про них знати і будемо робити перерахунки. Я хочу трохи торкнутися такого питання, як залишки на рахунках по невикористаним сумам субсидій. У минулому році вони виплачувались громадянам, які економно споживали газове та електричне опалення. Їм на рахунки в банках або на поштових відділеннях повертались зекономлені суми субсидій. В цьому році це теж буде відбуватись. Але внесена зміна, що якщо минулого року це було відбувалося тільки по закінченню опалювального періоду, то в цьому році така буде відбуватись такий перерахунок і повернення сум невикористаних субсидій двічі на рік. Тобто після опалювального періоду до 1 червня підприємства-надавачі послуг повинні нам надати списки осіб, у яких залишились кошти невикористаних сум субсидій. І після неопалювального періоду теж буде така процедура, коли підприємства-надавачі послуг будуть надавати нам списки осіб, які економно споживали субсидію на опалення, і також ще будуть повертатись кошти не тільки з опалення, а і на другі послуги газу, електропостачання. Таміла Володимирівна, які ще зміни відбуватимуться і на що треба звернути увагу нашим городянам і взагалі громадянам? По-перше, хочу звернутися до всіх, що якщо субсидія, ще наголосити і підкреслити, якщо призначена субсидія, необхідно сплачувати обов'язковий платіж, тобто той платіж, який буде прописаний в повідомленні. Щоб не відбувалось таких потім, скажімо так, плачевних випадків, коли людина сплачує економно, але не сплачує обов'язковий платіж. Тобто вже немає тої послуги, що людина повинна сплачувати фактично використану суму субсидій. Обов'язковий платіж. І сплачувати щомісяця. Тому що, як я казала раніше, раніше могли сплачувати, наприклад, два рази на місяць, наприклад, за два місяці або за три місяці сплачували. От тому на сьогоднішній день, якщо в сім'ї призначена субсидія, необхідно сплачувати щомісяця. І в даному випадку, ще раз наголошую, що якщо два місяці
субсидіанти не сплачують субсидію. Підприємства-надавачі послуг надають нам, органам соціального захисту населення, списки таких осіб. І ми повинні припинити виплату нарахування субсидії взагалі. Тобто, якщо у родини є борги за житлово-комунальні послуги, субсидія їм скасовується, так? Ну, в даному випадку, якщо 2 місяці вони не виплачують, не сплачують субсидію, то в даному випадку ми повинні припинити її. Як ви думаєте, на ваш власний погляд, все ж таки будь-які зміни завжди трошки лякають людей. Чим викликано, що саме зараз Кабінет міністрів України прийняв зміни в порядок надання субсидій на житлово-комунальні послуги? Ну, в даному випадку, тому що, от, по-перше, коли є подружжя і воно зареєстровано за різними адресами, призначається субсидія, тобто мають 2 будинки або 2 квартири, і за різними адресами призначає чоловік і жінка, призначає субсидію. В даному випадку це подружжя. Тому прийнято, що якщо жінка звертається, то буде враховуватись доход чоловіка. І якщо взагалі навпаки, якщо звертається за різними адресами зареєстровані, то повинні. Тобто ці зміни прийняті, тому що умови часу сьогодення такові, так? Так. Ну, ви бачите, що субсидія, програма житлових субсидій працює з 95-го року. І вже скільки разів ми в цій... Скільки разів відбувались, так, зміни. Відбувались зміни. Таміла Володимирівна, спасибі, що ви були з нами. Друзі, сьогодні ми говорили про зміни у порядку надані субсидії. Разом з заступником директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Тамілою Сірбульовою. Наш ефір завершено. На все добре.